Є тисячі причин, які призводять до харчових отруєнь. Ми не можемо впливати на причини отруєння, але мусимо здолати наслідки. При отруєнні важливо діяти правильно. Sorbex Duo, по-перше, швидко виводить токсини, по-друге, очищує печінку, адже печінка як природний фільтр завжди першою страждає від отруєнь. Sorbex Duo зупиняє діарею, відновлює роботу печінки. Sorbex Duo – правильна дія, подвійна дія.